Вітаю вас в ефірі новини на ЮА Чернігів. У студії Наталія Гоман. Параподіум, заняття на степах та стрибки на м'ячах для немовлят. Так проходять заняття у Козалецькому центрі комплексної реабілітації дітей з інвалідністю. Тут виховуються 87 дітлахів віком до 18 років. На Чернігівщині це єдиний центр реабілітації, який працює в об'єднаній територіальній громаді. Загалом в області таких 4, інші 3 в містах обласного значення – Прилуках, Ніжині та Чернігові. Як це працює, бачила Дар'я Янушкевич. Семирічний Кирило Довгоброд прийшов на тренування. Поруч з ним – його мама. У кожного заняття присутні, вже ходимо 3 роки. Діагноз – цукровий діабет. Спілкується більше із дітьми. Веселий, дуже йому подобається. Труди подобається, фізкультура. Наряду із груповими заняттями у центрі є індивідуальні. Для цього є окремий кабінет, оснащений параподіумом, степами та м'ячами. Це у нас параподіум. Я використовую його як вертикалізатор, та в ньому можна також ходити для дітей з фізичними вадами. Нещодавно у нас діти взагалі дуже-дуже творчі. Придумала степ-аеробіку. Це власними силами було зроблено такі степ-платформи. Це здорові зберігаючі технології, тобто це теж робили самі. По таких ковриках діти ходять, тобто воно як і масаж для ножок, як профілактика плоскостопості. В центрі проходять реабілітацію немовлята і діти віком до 18 років. З ними працюють практичний психолог, масажист, реабілітолог та педагоги. Для кожного вихованця розробляють індивідуальну програму. Утримує центр об'єднана територіальна громада. Діагнози дітей, які відвідують наш заклад, дуже-дуже різноманітні. Починаючи від ДЦП, даун, аутизм, перес верхніх нижніх кінцівок. До обіду, тобто до часу дня, вони отримують послуги реабілітаційні. У нас і фахівці всі на роботі в цей час. Після обідня пора, це такі розвиткового характеру заняття, або музичний керівник, або вчитель трудового навчання, або інші фахівці, з якими вони займаються до 5-ї години. Живі рученята мій, тук-тук, волос, наші ніжки не мороз. Це заняття з трудового навчання. 13-річний Михайло та 5-річні Матвій та Дмитро роблять новорічну поробку. Це собі новий. Це новий елочка і 200 шишинок. Що вона тут робить? Гуляти тут, що лишувати. Це лисичка. А це Гока, це Санчата. Це із серфеток, а це нічого. А це просто із файків, а це шляпка, а це Санчата. В основному ліпимо, малюємо. Звичайно, використовуємо різноманітні матеріали, намагаємося розширяти творчість нашу, тому що у нас дітки є і меншого віку, і є дітки постарше. Міша наш взагалі, він майстер на всі руки, тільки стісняється трошки, але він у нас молодець, він у нас хороший хлопчик, багато чого робить. Бачите, сьогодні така у нас новорічна поробка. Це у нас коробочка, звичайна коробочка із-під сока використана, тобто ми пакетковий матеріал ми використовуємо також для різноманітних виробів. Папір і серветки звичайні. Клеїти, ліпити, малювати, використовувати різні техніки. Таких закладів в області, якщо я не помиляюсь, 4. Це в Чернігів, Ніжин і Прилуки, в містах обласного значення. І єдиний центр, і четвертий заклад – це ми, Козелець. І з усіх громад ми єдині, які мають такий заклад. Дар'я Янушкевич, Роман Репа. Новини на ЮА Чернігів. 30 ополонок прорубали працівники Чернігівського рибоохоронного патруля та громадські інспектори на озері біля села Шестовиця Чернігівського району. Зробили це, щоб риба не загинула від задухи. Деталі дивіться у сюжеті. Цим приладом, оксиметром, перевіряють рівень кисню в воді. Є стандарт, мінімум 4 мілліграма на літр повинно бути кислорода. Якщо менше, то тоді приймаються міри. Ось як зараз. Прорубаються лунки для того, щоб відбувалася аерація і насичалася вода кислородом.
Зараз побачимо, скільки в реальності. Від початку зими працівники Чернігів рибоохорони перевірили таким способом 50 озер в області. Після замірів рівня кисню ополонки накривають гілками та очеретом, засипають снігом. Вкриваємо душник, щоб вона могла вийти, віддихатися кислородом і вижила, перезимувала. Гілочки, камиші вкриваємо снігом, всередині виходить, зберігається кислород накритий. Лід і сніг не дають кисню надходити до води, через це риба може загинути, каже начальник управління Державного агентства рибного господарства області Микола Каленюк. Задуха риби проходить тоді, коли йде сніг і йде повищення температури. Це в основному озера, закриті озера, так як це озеро, воно є закрите. Проточні річки, вони менше піддатні до того, до задухи риби. Вчора нам перезвонили небайдужі рибаки та сповістили про те, що риба підходить до лунки, а якщо риба підходить до лунки, то це вже не вистачає кислорода. Олександр Черкасов рибалить майже 25 років. Каже, що робить ополонки, коли приходить на озеро. Де йдуть, там, в основному під берегом йдуть, щоб кислороду. Пройшов, пробурили лунки всі, і ставиться цей очерет, щоб трубка якась, щоб воздух йшов, і все. Наталія Гоман, Костянтин Сіліченко. Новини на ЮА Чернігів. Це всі новини на цю годину. Наступний випуск дивіться о 17:00. Гарного вам дня!